В Україні триває медична реформа. Президент підписав закон про державні фінансові гарантії надання медичних послуг і лікарських засобів. Закон передбачає зміну системи фінансування. Раніше це відбувалось постатейно, в залежності від чисельності населення. Тепер відштовхуватимуться від кількості наданих послуг. Пацієнти в поточному році особливих змін не відчують. Первична допомога оказується нашим центром первичної медико-санітарної допомоги. Специализированная помощь оказывается нашими больницами, которые сейчас работают в режиме консультативных поликлиник, где оказывается специализированная консультативная помощь, и стационарных отделений, где люди лежат, получая медицинскую помощь. То есть, по сути, для больных ничего не меняется. Для нового принципу фінансування необхідні зміни. Комунальні заклади первинної допомоги отримають новий статус – неприбуткового комерційного підприємства. Разом з тим формується структура під назвою «Національна система здоров'я України». Через неї фінансуватиметься вся галузь. Все учреждения, вот предприятия, которые в будущем будут медицинские, частные лица, предприниматели, доктора, которые получат лицензию на право ведения практики медицинской, семейной практики, они будут иметь право заключить договор с НСЗУ для того, чтобы впоследствии НСЗУ могло оплачивать оказанные услуги этими физическими лицами-предпринимателями или учреждениями. Тобто це дозволить громадянам обирати сімейного лікаря, що займається приватною практикою. Необхідно лише відповідний договір з НСЗУ. Згідно запропонованих нормативів, на одного доктора приходитиме близько 2000 пацієнтів. Якщо б ще знати, як це буде діювати, тоді б, може, щось б сказала. А так, ще не пользувалася. Наверное, удобно, якщо це дійсно буде так, як говорять. А если на одного врача 2400 жителей, то это очень, мне кажется, не очень хорошо. Добре, якщо так буде, як міністерство говорить, що зарплата лікаря буде набагато вища. Життя покаже, ми хочемо, щоб все було добре, але будемо надіятися на це. 2018-й – перехідний. Втім, вже за 2 роки сімейний лікар чітко визначатиме, що потрібно пацієнту. Це стосується і доступних ліків, і направлення до вузькопрофільних фахівців. Якщо, наприклад, пацієнт сам вирішив, що йому потрібно обстеження, без направлення лікаря за послугу треба платити. З направленням сімейного врача пацієнт обращається к узкому спеціалісту і отримує цю консультацію безплатно. Через 2 года, с 2020 года начиная, если пациент не будет иметь направления семейного врача, то эта консультация будет платная. Наразі триває підготовка до створення єдиної електронної бази пацієнтів. Вона повинна дати можливість обслуговуватись громадянам в будь-якому куточку країни. Гроші йдуть за пацієнтом, кажуть в міністерстві. Чи вистачить цих грошей, покаже тільки час.